Все, запис я почав. Тепер сховаю ці панелі. Ну, власне, я підібрав матеріал для розрахунку. Це барій, алюміній Германії. Ну, як я шукав? Тобто я шукав в базі матеріалів з проекту матеріали, які будуть не будуть мати велику кількість атомів. Там важно, не знаю, 3-4, там може там до 6. От я планував спочатку зробити розрахунок для макс фази. От вчора, я не знаю, чи вчора Інститут метафізики, принаймні, він робив анонс селекції от Юрія Гоготця. От він якраз займається цими макс фазами, максенними. От проте там було 8 атомів в комірці, то можливо там будемо робити далі, коли я от покажу якраз цю паралелізацію. От, а зараз у нас буде барій, алюміній Германії. Я пропоную за тою ж схемою зробити. Тобто хтось буде заповнювати ці файли, от, а потім я розкажу, як запустити власне паралельний розрахунок. От я пропоную. Ну, хто хоче, може там заповнити SF. У вас всіх має бути. Я відправляв минулого разу, відправляв цю папку з файлами. У вас всіх має бути ця папка. Lab10, так? Це Lab10, так. Це те, що минулого разу ми не встигли. Минулого разу ми робили титан галії. А зараз... Не гадоліній. Так, не гадоліній. Та я якраз задумався. Да, я подивився просто запис, так. Мене типу здивувало просто. Наче ми два матеріали переховали за пар, а подивився і зрозумів, що ні. Ні. Ну, два. Ну, насправді кожен розрахунок він ці файли заповнити, переховати, це обладувати. Ну, це займає там з нуля. Причому це займає якийсь час. От тому може за пару, тим паче нас там кілька людей, і там сенс не просто порахувати, а щоб ви там запам'ятали, як це робиться, і потім могли там, якщо вам знадобиться відтворити цей процес, то там якось спішити я не бачу сенсу. Mm-hmm. Яно, чи хочете ви заповнити SF файлу? У меня сейчас не грузится материал проект, я вот из-за этого немножко торможу. А, так мене може теж не буде грузитись, давайте. Не могу зайти, оно еще и как будто бы зависло в хроме. Materials project. А ця віртуальна машина загрузилася? Вот, наверное, вся машина зависла, я сейчас попробую, наверное, ее перезапустить. А ви можете зробити так, там є, от я зараз покажу, там є така от показати, і от тут, ну вона просто в мене зараз запущена, тому це не працює. Там є запуск, от, ну, і тут така буде стрілочка, і ви можете вибрати запустити в тлі з інтерфейсом, тоді вона буде використовувати менше ресурсів. Тобто це як такий рестарт машини, якщо вона, ну, якщо буде вона якось тормозити. Угу. Ну, я уже, наверное, стандартным способом сейчас перезапустила, загружается. Взагалі, от якщо у вас MacBook, от я що в себе помітив, що вона дуже багато бере ресурсів, коли отак от візуалізована. Тобто, цей самий інтерфейс, він потребує доволі багато ресурсів. Я от на вихідних розраховував фанони, щоб потім для лабораторних. Фанони якраз вони потребують, фанони якраз потребують паралелізації, чому я про цю тему якраз зараз заговорив, тому що там без паралельних розрахунків буде дуже-дуже довго рахуватись. Тобто у мене там, наприклад, я титан, той же титан галій я рахував, і в мене вийшло на двох ядрах 2,5 години. Тобто, якщо я додаю ще одне ядро, це не означає, що в нас буде вдвічі менший час, тобто він нелінійно зменшується, тобто там менше, ніж два рази. От, і це не означає, що, наприклад, при 4 чи при 8.
буде. Здається, при чотирьох я потім ще тестував. Ну, потім будемо все проходити. Так от, я коли цей інтерфейс був включений, у мене дуже сильно розігрівався комп'ютер. Коли я його просто зворачував у фоновий режим, розрахунок продовжувався, все йшло як треба. Проте стільки ресурсів не потребувалося, і ну і вентилятор не крутився в макбука. Тому він в фоновому режимі все нормально рахує. Якщо, наприклад, у вас якийсь довгий розрахунок, будуть як фанони, то можна просто його звернути і все. І воно не буде так багато ресурсів брати, не буде там ходіти вентилятор, проте, а розрахунок буде при цьому йти. Тобто це такий лайфхак, який я для себе відкрив. У мене вже нормально загрузилось. Поэтому могу сделать сейчас демонстрацию. Да, давайте. Я зараз всім дам права, щоб можна було цю демонстрацію зробити. Сейчас одну секундочку. І тоді я в себе вимикаю. А Віталій, у вас є, так, ця папка? А папка є, так, я її скачав, але в мене ще поки машина не запустилась. А, добре. Я раджу перед заняттям запускати машину, тому що воно може якийсь час зайняти. Так, це просто сьогодні так спало, що я проспав. В цілому, так, я розумію. Ну, тут ще таке, що просто якщо, наприклад, Zoom включати, то комп'ютер вже сам по собі напрягається від Zoom, от, тому вона може просто повільніше макатися. Так, зараз я теж у себе включу. Так. І лаб десь якраз файли, які в мене такі ж самі, як і у вас. Барі алюміній Германії, да? Так, так. Так, хорошо. Вам видно те, що на екрані? Зараз якось налаштую так вікна, щоб було все видно. Да, видно. Віталій, вам нормально? Так, ну окей, я з телефону поки. Так, давайте заповнимо файл SCF, а потім я покажу, як його запустити з паралелізацією. І можна буде, наприклад, поекспериментувати. Тобто зробити кілька розрахунків SCF і подивитися, скільки буде часу займати з різними параметрами паралелізації. Так, він там єдиний взагалі оцей барі алюміній Германії. Я буду разом з вами заповнювати. Зараз я нажимаю, а може не загружається. Та завантажиться. А спробуйте ще, тому що, ну, схоже, що він якось не грузиться. Ну, тобто, не крутиться оця стрілочка біля URL. Чи в іншій вкладці там просто відкрити. Обновіть. Не хочу. Чи матеріал Project так само, як чат ГПТ тормозить? Кстати, це странно, у мене вдома інтернет доволі хороший, і сьогодні вдома. А це сам файл, це сам сайт, тому що він, ну я думаю, що він просто важко зроблений, там от багато всяких от
штук ще там вилазять десь. От, і, ну, і це науковий сайт, який підтримує там кілька наукових організацій. Тобто я насправді не думаю, що в них прям так багато ресурсів, щоб зробити дуже-дуже крутий сервіс, там як, ну, сервер, який буде там дуже багато підтримувати запитів. Тому, ну, цілком можливо, що просто в якийсь момент в них це паде. Так я зараз у себе його спробую запустити. О, наконец-то. У мене тепер та ж сама проблема. Так, пространственную группу, да, мы смотрим, получается, айбрау. Так, ну давайте подивимось, що там треба. Ну так, айбрау, все починається. У нас виходить по 6,2 гексагональне, да? Так, хорошо. Тепер PVX, так? Да? Я раджу не перезавантажувати про всяк випадок матеріал з Project, тому що потім може знову, ну, не завантажитися. Так, що відкрилось. Віталію, ви запустили вже машину? У вас працює? Ще ні, але якщо що, не здожену. Так довго завантажується? Ну, вона, я типу завантажую, а воно вибиває чорний екран. Я чекаю якусь кількість часу. Ну, бо по досвіду, у тлі. Ніби... Запустіть у тлі. Там є така штука, якби біля стрілочки. Я і так роблю. Тобто воно, ну, я ж бачу все одно, що чорний екран висить. Якщо він висить надто довго, то якось по досвіду воно вже не запуститься. Ну, я зрозумів. Yeah. Тоді може, ну, якось вона може знайти ресурсів там з комп'ютера. Не знаю. Так. Ну, дивно, ну нічого, я думаю, зараз він розбереться просто. Ну, добре, не той день. Давайте повернемось тоді до файлу. Получається, гексагональна — це 4, так, буде? Так, айбрав 4 це буде. Хорошо, і тоді у нас CLDM1 і CLDM3 буде. Так. Ну, вже робили гексагональні. В принципі, доволі багато структур таких от гексагональних. Так. Які легко розраховувати. А, так, я не ту кнопочку нажала зараз. Ctrl-C. А, так, хорошо, смотрим, значить, параметри в борах, да? CLDM, так, це якраз CLDM1, це вектор А. А, 4.35 Angstrom, це переводчик треба відкрити, да? Конвертер, виходить? Ну, можна конвертом, можна там на компіляторі. Зараз. Мені, наприклад, лінії на калькуляторі, тому я запускаю такий сайт, який це якраз робить. 4.35. А, язик. А як інтересно міняється язик. Так. Не-а. А какой комбінації може в віртуальній машині мінятися язик на Маке? Я не знаю. Я щось жодного разу не міняв. Зараз спробую. Спробуємо, так. Бор.
Вам пощастило взагалі, що відкрився файл Materials Project, а у мене от досі не відкривається. Ну, я ж говорю, це, мабуть, тому що у мене інтернет, в принципі, вдома нормальний. У мене теж довго відкривався. Тільки відкрився, але немає зображення. А, тоді може довантажитися. А я, до речі, я бачу два ваших аккаунти. Це Олександр може ще доєднався? Ні, це я. Я просто з телефона розшарюваюся на екран обично. Так, до речі, може бути зручніше. Так, да, тому що у мене на маленькому екрані, коли все одразу відкрито, то взагалі не дуже. Боровський радіус, виходить, да? Так. Стрем і бор. Наверно, швидше було б на калькуляторі. Кабель, да, да, да. Да, у мене вже є цей сайт виніс. Все вінісило. Там треба... Що зробити? Там треба поділити на 0,529, так умовно. Угу. Поділіть, зараз поділю, а що робити з завісшим цим? Знову завісло. Машина зависла. А виходиться, якщо відкрити virtual box, то тут як буде зрозуміло, зависло чи ні? Ні, вона працює, тобто, ну, да, можливо, просто проблема в тому, що в нас там і Zoom відкритий, і все інше, і їй важко виділяти собі ресурси, от, наприклад, на те, щоб запускати там той же браузер. Угу. Да. Зависло, да, все не працює? Угу. Пробувати перезапустити? Ну, да, може є сенс. Зараз вона має закритися, перш ніж перезапустити. Угу. Сейф вибрати. Ні, сейф нормально. Він збереже, от, проте потім, ну, запуститься без глюка. Я сподіваюся. Отут, бачите, маленька стрілочка, ви нажали, як завжди. Там просто була маленька стрілочка, яка, де можна запустити у тлі, і воно тоді тобто я використовую це для перезапуску. Якщо воно підключило, тоді більш реалістично, що воно запрацює нормально. Ну, може, у вас буде все ок. Глюком сохранила состояние? А, хоча, от что-то вже... Ні, все працює. О, отлично, ура. Отлично, хорошо. Наскільки там ділити, я лучше на калькуляторі поділю? 0,529. Хорошо. Так, зараз скільки там було? 4,35. Ноль 529. Так, 8,23. Хорошо. Восемь 22,30. Теперь
Тепер CLDM-3 треба. CLDM-3 – это, получается, мы делим C на A. 5,23 на 4,35. 5,23 на 4,35. 1,20,22. Так, я, ну, я записую те ж саме, що ви кажете, 1,20,22. Угу. Так. Над. Над. Это количество атомов получается? А, так, так. Сейчас смотрим. 3. Угу. Вот. N-type. Тоже 3, по-моєму, да, получается? Так, да, тому що у нас 3 різних елементи. Так, тепер як ви будете EKAT WFC обирати? EKAT WFC. Енергія. Ну, це cutting energy називається там англійською, тобто, або там, я не знаю, енергія зрізки. Енергія обрізання, так, в якомусь сенсі. Так, да, я, чесно кажучи, не знаю, що це прям так коректно так перекладати, cutting energy. Тобто, це якраз максимальна енергія плоских хвиль, яка може бути там, використана для розрахунку. Тому що, ну, загалом її можна яку завгодно обрати, нам треба щось адекватне взяти. А чого ти відтолкнувся, да? Да, вам треба від чогось відштовхуватися. Ну, я нагадаю, що із псевдопотенціалів можна оцінити, яка в нас буде енергія. Угу. Ну, яку адекватну енергію можна взяти. Так, подивитися, по любому як... із них? Ні, по всім трьом. От дивіться, там якраз є мінімум катов for wave functions. Це там одна з перших строчок. 29 рідбергів. Це для алюмінія. Тобто вам треба взяти таку, яка, ну, таку EKAT, яка буде вища за найвищий показник серед цих атомів. 37 для барія. І ще германія, да? І Германії це викрає. 42. У Германії максимальне. Наскільки беремо вище? Десь 45? Ну, ні, 45 це мало. Ну, бажано, я не знаю, 50-60. Там 60, я думаю, якраз буде там, ну, плюс-мінус нормально. Тобто це... Десь в півтора рази більше, да, чим максимальне? Не обов'язково півтора. Просто оця енергія показана, вона, це мінімальна енергія, яку потрібно використати, щоб був якийсь, ну, якийсь нормальний, адекватний результат. Тобто він може бути не суперточний, от, проте він якийсь буде нормальний. От якщо ми візьмемо прям її, якщо ми візьмемо там трохи більше, там, не знаю, 50-60, то буде трохи краще. Тобто чим, ну, насправді, чим більше, тим краще. Тобто, ну, в нормальному якомусь, ну, в розрахунку не у такому не навчальному, то для балі, алюміній, гелій, германії я б взяв би, ну, не знаю, я б взяв 110, можливо, от якось так. Ну, це буде дуже довго рахуватися, 110. Угу. Так, скільки? 60-70? 60 нормально. Ну, просто кожна десятка, вона буде давати нам до розрахунків якийсь час. Угу. Так, значить, тут occupation smelling ми оставляємо, да? Так, так. Гаусіан. Это і тепер скільки зон треба якось розібратися. Да. Скільки зон? Не пам'ятаю, де ми дивимося. Ми їх оцінюємо по кількості електронів. Тобто електрони, вони ну, там, кількість заповнених зон при нулі Кельвін, це буде половина, ну, там, вона буде дорівнювати половині кількості електронів.
От при оце, да, получається, да. Так, так, нам треба знати кількість електронів в системі. Це буде сказала, да, 3 для алюмінія, для барія виходить 10, це 13. Для германія 14, це 27. Ділимо на 2, да? Да, да. Ну, десь 14 і прибавляємо десь 6, да? Ну, тобто 20. Можна 6, да, нормально. Це означає просто, що над рівнем фермі у нас буде 6 зон, це, ну, якраз там плюс-мінус нормально. Там так, така ще, ну, от ви бачили, там, наприклад, якщо ви зараз відкрите псевдопотенціал якийсь файл, то там от оці от орбіталі 4S, 4P, 3D і так далі. Просто в матеріалі вони всі поєднаються в ці зони. Якраз оці зони, які ми бачимо, вони ну, створені з цих орбіталей. От, тому всі ці електрони вони будуть якось перерозподілятися між собою в матеріалі. Так, тепер далі. Тепер Atomic Species. Так, Atomic Species. Зараз. А то він спіше, це треба записати якраз псевдопотенціал. Тобто там буде так виглядати. Це буде назва елементу, потім атомна маса з таблиці Менделєєва, а потім назва файлу псевдопотенціалу. Це ми можемо скачати чи ні? Експорт. Ну, скачати я не знаю, звідки це можна скачати. Ні, ви перепутали, можливо, з цими, з координатами. Я кажу про... координати так, координати можна скачати. Ну, якщо ми говоримо про Atomic Species, то там буде інакше. Так, паскарда. Іліці. Нам тільки першого достатньо, да? Що значить першого? Ілі директ брати? Ні, дивіться, як файл Паскар він взагалі виглядає. Тобто там перша строчка зрозуміла, просто назви атомів, потім один це такий scaling фактор. Тобто, якщо на оце це число там один можна поставити два і так далі, ну зазвичай там ставить один. Домножається потім вектор комірки. Тобто таким чином можна, приміром, стиснути. Якщо у нас там один, ми поставимо 0,9, це буде означати, що комірка стиснулась. От, тому що вона вектори стали менше, то на неї якийсь тиск. Це такий швидкий спосіб регулювання. Потім оця матриця 3×3 – це вектори комірки. Тобто перша там строчка – це вектор А, друга – це вектор Б. Бачите, що вони... там мінус 3,76, а потім останнє 0,0,5,22. Тобто якраз перші два – це вектори А і Б, вони в площині XY знаходяться, тому там XY заповнені. А C по нулям, там Z по нулям буде. А останній вектор – це якраз вектор C, ну в нього, по суті, тільки координата Z є і все. От, а там в площині XY він ніяк не представлений. От це вектори комірки зелені. Потім знову назва цих атомів, потім їхня кількість, а потім вже координати. От останні три – це координати. От, тільки там треба буде назви атомів потім прибрати з цих координат і на початок їх записати, на початок строчки.
Виталий, а у вас таки запустилась машина? Ще ні, я навіть вже нову перезапустив, але щось вона все одно не хоче. Так, а Atomic Species із потенціалу? Там як буде? То там буде, як вона буде виглядати? Там спочатку назва атома, потім маса із таблиці Менделєєва, а потім назва самого потенціалу. То три значення, кожна строчка це буде по три значення. У нас буде три строчки з трьома значеннями кожного. Масу зараз можна подивитися, напевно, тут, так? Да? Чи тут не написано для кожного елемента? Ні, тут не буде, тут не буде. Тут маса, здається, не написана. Я просто гуглю масу. От, я можу вам в цілому сказати, якщо там, якщо зекономити час. Я просто гуглю, наприклад, там прийшов барій, атомік мас в гуглі, просто дивлюсь масу, яка видається. Барій, там 137, 327 буде до нього маса. Потім алюміній 26, 9, 8, 15. 9, 8, 15. І германій 72, 64. Слухайте, що барій найважчі. Насправді, те, що... Ну, 72, 64, да, все правильно. І тепер просто назви псевдопотенціалів дописати наприкінці. Так. Как скопировать? Наверное, переписать только, да? Вам треба саму назву. Ну, як я роблю, звичайно. Скопировать ніяк, виходить. Ні, звідси, мабуть, ні. Я клацаю правою кнопкою на файл і клацаю rename. Воно просто тоді дає змогу скопіювати. Отак от. Ну, трошки незручно, але це ну, так от працюється віртуальною машиною. Ой, это алюминий был сейчас. Все. Ми заповнили, окрім каточок. Угу. Ще я почав нервувати за віртуальну машину Віталія. Угу. То, хотілося б, щоб ми всі одночасно все робили. Ну, так, на жаль, так вийшло, але, ну... Ну, я тоді вам перешлю, може, цей файл, чи я наперешлю, як ви підінаєте, щоб... Ну, я, в принципі, знаю, як, типу, їх заповнювати, тобто... Мене ну, не лякає заповнити самостійно, в принципі, але от, якийсь час паралелювання я хотів би подивитися якраз дуже, дуже сильно. А там, скільки там нічого? 886? Да, в цілому нормально, 886. Для SEF це, ну, для наших задач це нормальна кількість каточок. Для там фононів, от там у нас буде далі, для фононів треба буде більше брати. Тобто я там кремній рахував фононів 20-20-20, наприклад, брав. Тобто це 408 тисяч каточок сумарно було. Бо інакше просто не спрацює. Так, ну не так, суву немає, тому 0-0-0. Так, все. Воно все є. Угу. Можеш тепер зберегти. І тепер я можу собі перебрати екран і показати вам, як запускати
Паралельно. Давайте. Зараз я зупиню демонстрацію. Угу. Ну, ми зараз трохи поекспериментуємо. Тобто, я пропоную взяти. Ну, зараз я, ладно, зараз я покажу. Мені просто було самому дуже цікаво, як вона буде працювати на віртуальній машині, на ноутбуці, тому що на ноутбуці ніколи до того не запускав паралельні розрахунки. От. І воно таке покращує. У Вови, наприклад, він в нього взагалі там ледь не лінійно покращується. Тобто в нього там в два рази покращилось, потім покращилось там майже в чотири рази, коли він взяв там шість ядер і так далі. І він прям дуже кайфував від цього. От, ну, в мене так не працює. Тобто я думаю, що в нього просто інший ноутбук і там інша система. Давайте зробимо так. SF розрахунок. Я пропоную, так, як це краще організувати. Давайте скопіюємо пару разів цю папку. Я оце назву SCF2. Просто, щоб подивитися, як воно буде залежати. І ще один раз скопіюю. Я назву її SF22. Зараз поясню, що це значить. Я просто скопіював цю папку. Я думаю, що можна спробувати на двох ядрах поки що, тому що я боюся, що просто все підвисне. От в себе я тестував на чотирьох, на восьми. Можна, до речі, на чотирьох також спробувати. Я насправді думаю, що це не так проблема. Давайте тоді зробимо так. SF. Чотири і SF44. Просто подивимось, що з цього буде. Я такого, наприклад, не робив, я з NSF робив, тому що мені здалося там цікавіше, бо там більша кількість каточок в NSF. І там, ну, видно прямо цей плюс паралелізації. Ну, це, мабуть, теж буде цікаво. А, давайте, знаєте, що ще додамо? Давайте додамо такий рядок verbosity. Хай. Verbosity high. Отакий. Там кому перед тим поставити verbosity high. Це до копіювання треба було зробити. Ну, це параметр, який регулює кількість інформації, яка в output виводиться. Тобто вона цей позвоночний low, якщо воно стоїть verbosity high, то тоді, наприклад, буде там інформація по кожній каточці розраховувати, ну, показуватися. Як вона буде рахуватися. Це не параметр, який пов'язаний якимось чином там, з паралелізацією, це просто параметр, щоб вивести більше інформації і показати, що буде. Ну і тепер я просто запущу, отут в папці SF, я запущу. А після хай там точка надо чи ні? Ні, давайте я ще раз відкрию. Просто ці кавички, потім. Ні, не ставлю. Ні. А перед ним, перед бабосі, там кома, а не точка. Да. Я якось ставив точку, і в мене не працювало. І так в кожній папочці зробити, виходить. Ну, давайте зараз поки що в одній зробимо так. Перший MSCF. Угу. Тут самий звичайний розрахунок пропоную зробити, і просто подивитись, скільки часу він займе. PW.x барі алюміній. Віталію, а може спрацювати так, що якщо ви відключитесь, запустите віртуальну машину, то можливо ноутбук у вас якось там натягне одночасно Zoom і віртуальну машину?
а потім підключитися. Це щось дивне, бо до цього все було окей. А, типу, таке дуже рідко траплялось. Тим паче я з зума на телефоні. Тобто, у мене на телефоні зум. А, я зрозумів, зрозумів. І все одно на запускати. Типу, да? Через... Я б степа закривав, все, що можна було в фоні, типу, я закрив. Ось. Запускається поки. Ну, я вирішив, я здогадався, як можу зробити. Я вирішив писати просто в текстових документах, які ще не в віртуальній машині, заповнювати їх там. А, ну це так, да, це окей, якби, ну просто якось там сумно щось там не запускається. Ну ладно, я тоді запущу у себе. Нічого буває. Зараз подивимось. Воно буде там плюс-мінус хвилину розраховувати. Я, чесно, ВСФ 2 напишу тоді, теж попосіться. Мені а у вас Windows-ський, так, MacBook? Так. Чи так, теж MacBook? Мені просто дуже цікаво подивитися, як воно буде працювати і на Windows-і. Це такий експеримент і для мене самого, і подивитись ще, ну так, як у мене це спрацює на MacBook-і. У Яна теж MacBook, ну теж буде цікаво, тому що там якась інша, можливо, система сконфігурована. І цікаво на Windows подивитися, як буде. Тому що в мене є підозра, що просто коли там паралізується на якусь кількість ядер, приміру, на 8 ядер, не завжди, там якийсь невеликий розрахунок, не завжди може бути отримати якийсь виграш в часі, тому що є, ну, між ядрами є комунікація. От, і якщо вони погано налаштовані саме на такі задачі, наприклад, там якісь там суперкомп'ютери, вони якраз підлаштовані під подібні розрахунки, і там комунікація дуже швидка між ядрами, ну, передача інформації між ядрами. Там на ноутбуках просто побутових вона може бути гірше налаштована. І виходить, що просто за рахунок цієї просто передачі інформації між ядрами час може збільшуватися. Тобто кожен там, ну, там сумарно, якби там без цієї передачі, то може розрахунок був швидше. Так як це є, то він виходить, ну, плюс-мінус такий же за часом. От зараз подивимось, скільки це все вийде. От мені якраз цікаво подивитись, от як буде це відрізнятися, яким чином будуть відрізнятися показники. От є такий доволі зручний спосіб дивитися онлайн, як змінюється наш файл. Я відкрив, от я був тут, я відкрив файл New Tab, тобто я відкрив просто ще одну вкладку цього терміналу. І тут я запустив програму, і тут я запустив команду, яка називається tail-f і file out. Tail це, ну, це команда Linux, яка просто показує кінець файлу. Тобто там за змовченням, здається, 10 рядків показується, можна їх змінювати кілька рядків. Мінус F означає, що я буду показувати кінець не статичного файла, а динамічного файла, який буде змінюватися, тобто воно буде просто оновлюватися. От, і якщо там у нас якийсь довгий розрахунок, то це дуже зручно просто подивитися, щоб взагалі воно не зависло, так, щоб не оновлювати кожного разу. Бау Германії save out. В мене вийшло що? В мене вийшло 2 хвилини 37 секунд. Давайте, може, якийсь зробимо файлик. Я зроблю, просто буду записувати. Якийсь просто скопіюємо. А це можна подивитися тільки в цій новій вкладці, да? Ні, дивіться, тобто це просто такий, ну, я просто використовую для того, щоб контролювати, як йде розрахунок. Те, що оце показується, це просто показується наш звичайний файл out. Просто він по ходу розрахунку, він буде доповнюватись якось там. Ну, тобто в кінці файлу також можна буде подивитися, скільки часу. Так, це абсолютна копія файла.
Просто коли він оновлюється, ми можемо кожного разу відкривати його новий, кожні 10 секунд. Це незручно. А можна запустити оцю команду tail-f і назва файла, і воно буде просто, коли є якесь оновлення, воно буде виводити просто на екран. Це зручно, тому що якщо там розрахунок йде там годину там, чи щось таке, ви бачите, він оновився, тобто це не зависло, тому що дивитись просто на оцей рядок, це може бути так депресивно, от ще і незрозуміло, чи працює, чи не працює. От я зроблю просто якийсь окремий файл. От я. У вас вже перший порахував, да? Да, у мене порахував. Мені ще рахую. В мене взагалі є до того, як я вранці це пробував, і вчора ще пробував на інших системах. У мене, наприклад, барі алюмінії Германії, він за хвилину з чимось рахувався. Зараз 2 хвилини 37 секунд, я думаю, через те, що в мене вже напружився ноутбук. А який ви файл скопіювали? А там будь-який. То я просто для того, щоб був текстовий документ і записати там що. Так, давайте я зроблю так. Кількість ядер. Один. І це буде 2 хвилини 37 секунд. Просто текстовий документ. Щоб потім порівняти, як воно буде. Це ви тільки що робили звичайний запуск. Просто так, як завжди. Я робив звичайний рахунок. У вас запустилась нарешті машина? Ні. Чи ви вже покинули ці спроби? Ні, я файл написав. Тепер чекаю знову. Так, давайте тепер перейдемо в папку SCF2 і спробуємо зробити вже правильний розрахунок. Я сам не знаю, що вийде, тому що може навпаки так вийти, що зараз буде що в мене на комп'ютері процесор ще більше нагрівся, і він буде там ще гірше пахтіти. Я не знаю. Не подивимось, мені дуже цікаво. Тобто, яким чином запустити правильний розрахунок? Зараз я потім може в Telegram відправлю цю команду. Нам потрібно по-перше, давайте дізнаємося, де знаходиться pw.x. От якщо ми просто набираємо pw.x, от він працює. Це означає, що він прописаний десь в шляху. В Linux є файл, називається bash або bashrc. Тобто це файл, де знаходяться шляхи до. Може, до речі, в Windows теж ще таке є, просто я це не працював. Тобто це файл, де знаходяться шляхи до якихось програм, які ми хочемо, аби вони працювали звідусіль. Умовно. В цьому файлі bashrc для цієї машини прописаний шлях до pw.x. Так як він там прописаний, то я можу в будь-якій папці, в будь-якій точці набрати pw.x, і він буде працювати як програма. Тобто цього файлу bashrc не було б, нам би треба було прописувати шлях до pw.x в папці Quantum Espresso. Цей шлях можна знайти наступним чином. Віч pw.x. І от наш шлях. Це папка user, потім local, потім bin і потім pw.x. Це оригінальний шлях, отут в цій віртуальній машині, де лежить pw.x. Тобто це нам буде потрібно зараз для запуску, цей шлях. Віч pw.x, і він показує шлях. Насправді, віч – це просто така універсальна команда, ви можете обрати віч що завгодно, і вона показує просто шлях до цієї штуки. Тепер, як воно запускається? Воно запускається через команду mpi-run. mpi-run – це інтелівський такий софт для паралелізації. Це там сама окрема програма, це не частина Quantum Espresso, тобто так само там на MPI працюють інші там подібні програми для розрахунків. І це не єдина там програма, яка є, просто вона доволі популярна. Тобто MPI Run команда. До речі, вона теж десь лежить. Я зараз наберу віч MPI Run. І от вона теж user bin MPI Run. Вона теж десь знаходиться, просто вона прописана як команда.
Empire Run нам потрібно. Потім я нажимаю мінус N. Ну, мінус N – це команда, яка позначає, скільки ядер ми хочемо виділити на розрахунок. Мінус N. Я поставлю 2. Ну, хай буде 2, просто подивимося. А тепер нам треба... І все. Ну, по суті, якби, поки що це все, тобто ми дописали там до нашої команди запуск квантового експресу, дописали оцю от таку шапку MPI Run, тобто вона просто дає команду виконуватися на двох ядрах. А тепер ми можемо просто переписати звичайну нашу команду запуск квантового експресу, тільки замість pw.x ми пишемо повний шлях до pw.x, тому що pw.x він вже не знаходиться на початку строки, тому він не буде вважатися, ну, тому програма не прочитає його шлях автоматично. Вона прочитає, якщо ми запишемо його повністю. User, user, local, bin, pw.x. І як ми писали там раніше, це bow. Це у кожного свій путь, виходить, так? Я думаю, що в віртуальній машині він однаковий. От, ну, ви можете перевірити. Я думаю, що в віртуальній машині він у всіх однаковий. Тобто, яка логіка? Дивіться. Ми, по суті, ми записуємо ту саму команду по w.x, якщо не дивитись на все, що зліва від w.x, це теж сама команда. Тільки тепер ми до неї додаємо ще одну команду, щоб ця наша програма Quantum Express виконувалась на двох ядрах. Це робиться через MPI Run. От, і я просто прописую повний шлях до pw.x, тому що інакше просто вона не зрозуміє, де знаходиться pw.x. Вона буде намагатися його знайти в тій папці, в якій ми ведемо розрахунки, там, звичайно, pw.x немає, от, тому нам треба, і вона видасть помилку, тому нам треба прописати повний шлях до нього. От. І я давайте запишу. Це я роблю папці sf2. Тепер я хочу ще подивитися, як буде оновлюватися наш файл. Зараз подивимося, як це буде відбуватися. Це працює. Яна, у вас запустилось? Да. А от тепер дивіться, тепер якщо ми я відкрию файл baau, baau, це якийсь демон, взагалі, здається. Барі алюмінії Германії, в папці SF2 і відкрию папці SF1. Чим вони будуть відрізнятися? Просто для порівняння. От дивіться, тепер у нас буде написано parallel version MPI running on 2 processors. Тут він йде на одному процесорі SF out. Тобто, якщо ми просто, коли ми робили на одному процесорі, воно пише на одному процесорі, ми пишемо на двох процесорах. Є ще більш глибокі рівні паралелізації, я сьогодні про один із них розкажу. От дивіться, тут взагалі про них нічого не сказано, це просто один процесор, один нод і все, окей. Тепер, що у нас буде, там два процесора. У нас ще з'являється така штука RNG Space Division, PROTS, NBGRP, NPOO, NImage. Тобто це ще рівні паралелізації. Як вони можуть, ну, тобто, що вони значать? Там, наприклад, коли ми будемо рахувати фанони, то кожен, то, ну, програма розбиває оцей от розрахунок на імідж або зображення. Ну, я чесно кажу, я реально не знаю, як нормально перекладати, але зображення так просто було б.
Тобто це буде, по суті, тобто вона буде проводити там в точці, там, ну, в кожній, ну, це деякий аналог К-точок, тільки для фаноїв це будуть Q-точки, ну, воно так називається. От, як. І ну, там простір, це також обернений простір, то вона буде просередувати розрахунок на цій імедж, тобто кожний там Q-точці буде відповідати якийсь розрахунок фаноїв. От, і ми можемо зробити так, щоб, наприклад, якщо ми там запускаємо на 8 ядрах нашу задачу, ми можемо зробити так, щоб кожну Q-точку рахували 2 ядра. Ну, щоб кожне зображення, кожен імідж для фанонів рахували 2 ядра. У нас одночасно будуть рахуватися, по суті, 4 оцих от зображення, імеджі, там кожна на 2 ядрах. Можемо зробити, щоб кожна на 8 ядрах рахувалась, на одному ядрі рахувалась. У нас буде одночасно 8 рахуватись, кожен з них, можливо, буде просто довше рахуватися. Є параметр, наприклад, npool. Npool – це параметр, який розбиває так само каточки, звичайно, наші. Тобто у нас умовно у нас є 100 каточок. Ми хочемо, і у нас є одне ядро. Тобто у нас виходить, що оці 100 каточок, вони будуть одне за одним рахуватися на цьому одному ядрі. Там перша, друга, третя і так далі. Якщо ми запишемо, наприклад, npool 2, це означає, ну, якщо у нас буде 2 ядра, і ми запишемо npool 2, то це означатиме, що ми робимо так, аби одночасно в нас рахувались дві каточки. Тобто одна каточка буде рахуватись на одному ядрі, інша буде на іншому ядрі рахуватись. От, і в нас ну, в цьому пулі вже буде, по суті, скільки там буде 50 розрахунків. От, не 100, а 50, тому що ми на 2 поділили. Якби ми не задавали npool, то у нас кожна каточка одна за одною рахувалась би на 2 ядрах. А так ми їх розпаралелили, от, і зробили так, щоб там кожна каточка рахувалась на конкретному ядрі. У нас одночасно будуть дві каточки рахуватись, а не одна каточка рахуватись. І час насправді там для розрахунку кожної каточки він, ну, він там два ядра, вони надають якоїсь супер вигоди, от, порівняно з одним, тому там розпаралелити їх це дуже хороша ідея. Якщо у нас, приміром, 4 ядра, от, ми можемо зробити так, щоб і ми поставили npool 2, то ми можемо сказати, щоб у нас на кожних двох ядрах рахувалися по дві каточки. Або ми можемо поставити npool 4, тоді у нас на кожному ядрі буде рахуватися каточка. У нас виходить, одночасно буде 4 каточки рахуватися. От. Там nbgrp, це ще більш глибокий рівень. Тобто у нас оці, ну, тобто у нас для кожної каточки буде розраховуватись зонна структура. Ну, ви пам'ятаєте, що там 16 зон було, там, а 2, ну, 20 зон NBND. Ми встановили цього розрахунку 20 зон NBND. Тобто виходить, що для кожної каточки ми будемо рахувати 20 зон. Ми можемо їх також розпаралелити і зробити так, щоб умовно, якщо у нас 8 ядер, ми поставили розрахунок кожної каточки на 2 ядрах. От, тобто у нас буде одночасно 8 поділити на 2, у нас 4 каточки будуть рахуватися. От, і ми можемо зробити, наприклад, так, щоб кожній тих каточок, на які відводиться 2 ядра, кожний з них рахувалось по одній зоні. Тобто у нас виходить, що у нас одночасно в каточці буде на дві, не одна зона рахуватися, а дві зони. Тобто це ще один рівень паралелізації, ще більш глибокий. От. І є ще більш глибокий рівень поляризації. Тобто там, наприклад, можна буде фур'є образи рахувати. Оці от такі штуки таємничі тут є. Зараз я їх покажу. А тут дуже багато інформації вилізло. Ні, то в кінці вже буде. Так, ладно. Тобто це, ну, як будемо робити фанони, я думаю, що зроблю якусь табличку, це просто розпишу, як воно все робиться, тому що там реально там і імідж буде потрібно, і каточки, і так далі. Зараз ми просто будемо використовувати ядра і каточки, і подивимося, як воно буде. Зараз ми тільки два ядра використовуємо. От, що потім тут ще цікавого? От дивіться, я пролістаю це кудись вниз, перед, власне, початком SCF-розрахунку, і тут так само я пролістаю вниз.
то нам треба оцю от, ну, до цієї от estimated max dynamical rumper process. Ну, бачите? Що це означає? Це означає, скільки оперативної пам'яті виділяється на розрахунок. От якщо ми, у нас, ну, я нагадаю, правий файл – це одне ядро. Воно виділяє, ну, програма виділяє 204, там, 15 мегабайт оперативної пам'яті на одному А можна поиск по документу? Що? Поиск по документу как-то можна? Да, здається, можна. Кто Ctrl-F працює там? Ага, все, да. Ctrl-F, да. Estimated max dynamical. Вот это вот, да? Олег, а скажи, пожалуйста, а вы там створювали папки SF2, SF4, SF2.2 и SF4.4? Да. Якраз от там різниця в тому, що якщо там SF2 – це означає два ядра, SF4 – це чотири ядра, SF2.2 – це означає, що у нас два ядра і дві каточки одночасно рахуються. Тобто, ну, я хочу подивитися, як воно буде. Добре, ну, в мене вже… У вас запустилось? Да, у мене запустилось, да. Я перший розрахунок провів, і він ніби норм, не знаю. А скільки може, у вас часу зайняло? Хвилина 19 секунд. Хвилина 19 секунд. Бачите, у вас зайняло двічі менше, ніж у мене. От, я ще веду трансляцію Zoom, от, і це там все та процесор напрягає, тобто, ну, це все вагомо насправді. Угу. Ладно, давайте. А ми могли б, перепрошую, ми могли б якось звірити результати там, ну, якісь. Так, да, звичайно, щоб, давайте. Щоб я не розумів, що в мене все окей. Дивіться, що я зробив. Я просто скопіював ці файли 2.4, 2.2, 4.4. Це як. А, то. Я теж це зробив, я мав на увазі, чи правильно я порахував. Ну, типу, чи те в мене все порахувало. Давайте глянемо. Давайте глянемо. Це SCF просто в мене. Ну, можемо про звірити енергію. Total Energy мінус 791. 33, да, мінус 791. Так, да, і енергія Фермі 0,773. 8,0773. Так, так. Все чудово. Так, чудово. Дякую. Тепер, ну, я просто записую собі ще файли, що зробив просто звичайний текстовий документ, щоб записувати просто час, тому що, ну, щоб воно десь вміщалося. Ладно, давайте просто повернемось до цих файлів. Просто в чому відмінність буде показана зараз так основна в цих файлах. Я показав вам в шапці файли, там було про процесори. Тепер щодо пам'яті. От це out ми дивимося. Це out із папки SF і із папки SF2. Да, я щось я бачу по часу, що ми сьогодні до кінця не встигнемо дорахувати, але я думаю, що це буде хороша домашня робота якраз там дорахувати і побудувати всі графіки, які ми сьогодні не встигнемо. Просто мені здається, це цікавіше розказати. От дивіться, тут є от max dynamical rumper process. Це означає, що ми просто виділяється на оцей розрахунок 204 мегабайта оперативки, і вона вся йде на один процесор. З одного процесора це виділяється, і це розрахується на одному процесорі. Для коли ми використали два ядра, тепер тут estimated total dynamical run, тобто у нас виходить, що загальна пам'ять, яка потрібна для розрахунку, вона, ну, майже не відрізняється. Я думаю, 5 мегабайт – це якраз там, ну, в межах якоїсь там погребки. От. Проте тепер оця max dynamical total RAM, вона ділиться вдвічі. Тобто вона ділиться рівно, чітко вдвоє на кожен із процесорів. Тобто у нас на кожному процесорі тепер буде не 200 там, мегабайт оперативки там, використовуватися, а буде використовуватися 100 мегабайт. От, і це вже буде, доволі непогано. От, ну і ще статична пам'ять, тут вона теж ділиться. 1859 мегабайт, тут 47 мегабайт статична пам'ять. То з нас виходить, що ми тим, що ми задали оцей от другий, ну, два процесори ми задали, виходить, що у нас на кожному буде ну, вдвічі менше пам'яті, чітко вдвічі менше пам'яті. І це вже пришвидшить наш розрахунок. Так, тепер давайте подивимось, що у нас там з output. Що врешті вийшло?
А, воно вже... Ну, бачите, у мене 2 хвилини 23 секунди. Я думаю, що те, що... Ну, давайте запишемо 2 хвилини 30 секунди. Тобто, не вражаючи, чесно кажучи. N2. Ну, це не чистий експеримент, тому що, ну, по ідеї, треба було б все вже закрити, всі інші там програми, і подивитись, як воно буде. Скільки тут у мене? 2 хвилини 23 секунди. Це ви CPU смотрите? Так, це в самому кінці. 23 секунди. У мене лучше вийшло. А скільки у вас було і скільки стало? У мене було минута 42 секунди, а стало 54 секунди 82 мілісекунди. Тобто у вас майже вдвічі збільшилось. Ну, отак от воно працює, коли там, ну, от ви тільки віртуальну машину, так зрозумів, запустили. От, да, у вас двічі. Ні, ще ж Zoom теж запущений, виходить. Zoom теж запущений. А, Zoom теж запущений. Цікаво, скільки буде у Віталія. Може, до речі, у вас якась інша конфігурація ноутбука? Тому що, наприклад, у Вови теж дуже гарно. А у мене на 4 ядрах вийде, тому що мені казалося, у нього тільки 2. До речі, да. Ну, подивимось. Чесно кажучи, я не знаю, як ця віртуальна машина виділяє ядра. Тобто там, коли запускається віртуальна машина, там можна обрати кількість ядер, на яких вона запускається. І це, ну, це нібито ядра, на яких працює сама машина. Проте я не певен, що це ті ядра із комп'ютера, які виділяються для розрахунків всередині віртуальної машини. Тобто, можливо, там віртуальна машина, навіть якщо вона запишена в 2 ядрах, вона зможе виділити там 8 ядер з комп'ютера для розрахунків. Я не знаю. Тобто я, у мене просто поставлено 8. Можливо, зараз, ну ладно, давайте дійдемо до 4 і тоді поговоримо про це. Можливо, варто буде там перезапустити. А зараз 22 будемо робити? Так, давайте тепер робити 22. Теж тут допишу в репості. Віталій, а як у вас? Так, ну я собі там заскрінив, ніби оцей MPI run мінус N2, посилання на шлях до PVX. А, зараз я і зараз запустив. Ну, типу, рахує. А, рахує. Окей. А скажіть, будь ласка, а там, там ще ви якось робили так, щоб паралельно дивитися на файл? Можете? А, да. Ну, я зробив так. Тобто, ви зрозуміли, так, логіку? Тобто, у нас просто файл out, він постійно доповнюється, поки йде розрахунок. Так. І ви, я типу, хочу його дивитися онлайн. Я відкрив тут нову вкладку в цьому. Я просто відкрив нову вкладку в терміналі. От у нас з'явилася нова вкладка. І в новій вкладці я зробив команду tail-f і файл, який мені потрібен. Tail – це просто... Так, це tail. Ну, tail як хвіст, да? Тобто tail – це просто команда Linux-овська. Вона показує останні 10 рядків файла. Вона може показувати яку завгодно кількість файлів, ну, там, і рядків, якщо там, замінити, ну, там, здати там, певні параметри. Позвольно, що на 10. Мінус F означає, що файл буде оновлюватися онлайн. Тобто у нас, як ми бачимо хвіст цього файла постійно. Вона постійно видає там хвіст цього файла. От. Ну, поки ми з вами говорили, мені вже не треба. Ну, в плані, я дякую. Я просто ви це казали, і я почув. От. Тому, я зрозумів. Да, але вже вона дорахувала, тому я вже не буду дивитися. Ну, це короткі розрахунки. В великих розрахунках це, ну, це достатньо корисно. Все дивитися, як чекати, чи все взагалі нормально. Так. Я там фанони як рахував, я ставив. Ну, в одній класі розрахунок, в іншій я ставив просто дивитися, я періодично просто там вмикав машину і дивився, чи все воно йде, чи там. Ну, це дійсно дуже зручно, бо я пам'ятаю, що теж, коли ми, типу, щось довше рахували, то я там постійно відкривав цей аут, ну, типу, дивився, чи... Так, тому що якщо хвилину воно висить, просто мігає, і це ще може потерпіти, якщо воно 3 години мігає, то вже починаєш нервувати і думати, що щось пішло не так, і вже хочеться подивитися, що ж воно там таке. А якщо воно постійно оновлюється, то постійно якась двіжуха, воно все якісь там дописує рядки, і ти бачиш, що, ну, все в порядку. Давайте тепер я перейшов папку SF22. І тепер я тут зроблю деякі зміни. MPI run-n. Я тепер хочу,
ще каточки розпаралелити. Давайте зробимо так. Давайте. Ну так, тобто, в мене два ядра, я тепер хочу, щоб на кожному ядрі рахувалось по каточці. Не щоб два ядра рахували одну каточку, щоб одночасно по каточці рахувалось на ядрі. Для цього я от між оцією стрілочкою і PWX вписую таку команду. Мінус npool 2. І все. Ну, не складно. Мінус npool 2. Між PWX і стрілочкою. Ну, і це все можна запускати. А так, я зараз просто хочу, щоб дивитися файл, він буде йти. Опрацює. Так, я, наверное, что-то неправильно ввела. Пишет command not found. Ну, подивіться, от як в мене. Npool 2. Між PWX і стрілочкою мінус npool. Ну, як кількість, ну, як, не знаю, як, знову як перекладати, пул ніби басейн, так? Тобто, що воно нібито бере просто якусь кількість каточок і одночасно з ними щось робить, там, в такому от в басейні, якому, що там можна робити. Ну, тобто, як разом їх якось рахує. І зараз подивимось, як це вплине взагалі на час розрахунків. Може не вплинути. Ну, по ідеї, має вплинути. Так, нормально має вплинути. Ну, щодо свого ноута, я не впевнений. Забавно, у мене навіть трошки довше стало. Можливо, фішка в тому, що я сказав, тобто, що у нас стало більше ну, передачі пам'яті між ядрами. От. Можливо, в цьому. Вигрузить ще ця робота, того, що вони обмінюються цією інформацією. Ну, от тут у мене розрахувалося. А у мене закінчився розрахунок. В мене стало значно швидше. У мене 1.34 стало. Це вже суттєво краще. Дуже багато чого може залежати від налаштувань комп'ютера. Тобто це такий певний чорний ящик, в тому плані, що ми не думаю, що там, ну, я принаймні цим не цікавився, як в мене там в комп'ютері влаштована там оця пам'ять, тобто як вони між собою там пов'язані, з ядер і так далі. Так, ладно. N2. У мене якусь другу ошибку видала. А options мінус. Зараз, секунду, я хочу записати. 1 хвилина 34. 37. Так, давайте так, ви запускаєте в пустій папці, ну, в тій папці, де були просто файли для SCF розрахунку, так? Ні, я зайшла конкретно в SCF-22. Так, да, добре, прекрасно. Тепер ви набираєте абсолютно те ж саме, що у мене. От точно символ до символу. MPRun мінус N2. Да. З пробілами всім і так далі. А давайте, ви можете розширити. Між N і... Сделала пробел лишний, наверное. Все, поняла. Сейчас. Там, где минус N2, я поставила пробел один. Ну, не знаю, сколько это вплинуло, но может вплинуть, действительно. Ну, что за это? Сейчас посмотрим. Да, теперь начала считать. Ну, вот.
Так, зараз подивимося, скільки у вас, наприклад, цікаво. У мене, наприклад, паралелізація на каточки, вона дуже сильно вплинула. НПУ 2, 2,2, 1 хвилина 30 секунд. Це вже покращення. Ну так, да, почти в два рази. Ну, чуть-чуть менше. Я причому дивлюсь, я на що дивлюсь. Тут є таке поняття, бачите, процесорний час і wall time. Тобто wall – це реальний час. Ну, тобто реальний час, який пройде з розрахунку. Процесорне – це скільки, ну, наскільки воно напружується на процесори. Тобто вони можуть відрізнятися якраз багато через що. От через те, що я казав, те, що там процесори, вони можуть там між собою якось там не дуже добре там комунікувати, в тому плані, що вони можуть бути не дуже добре налаштовані, саме для такого розрахунку, від того, що комп'ютер притормажує, як би, і так далі. Тобто, ну, цей от реальний час, він може там бути там дещо більше, ніж процесор. Ну, до речі, я коли казав, що в мене повільніше, це просто для, ну, для порівняння. Якщо в мене була 1 хвилина 19 секунд, то на двох ядрах стало 50 секунд. А ну, на двох і на двох точках 53. Ну, тобто, це, в принципі, мені здається, не дуже насправді показує такі відхилення невеликі. А стало 53, так? Тобто, да? Було, да, було 50 на двох просто, а на двох ядрах і, ну, на двох точках 53. Ну, 53 і 65, майже 54. Ну, так, да, реально. А цікаво, до речі, яка пам'ять виділила. Тому що мені кожного разу трошки більше пам'яті виділяє. Тобто, в мене там було 204, потім стало, здається, там 209, а тут 230 було, щось таке зараз. Ну, я там ще щось лазив в настройках колись віртуальної машини. Я її більше, в принципі, по-моєму, пам'яті якось самій по собі виділив. Може, це теж якось впливає. А, може так, да. Може це впливає, дійсно. У мене теж чуть-чуть більше стало після вот этого розпаралілювання. У вас стало трохи. А скільки там? Було 54,82 на двох ядрах, а стало 55,50. А, тобто у вас майже не змінилось, по суті. Ну, да, це wall time, так? Ні, це все CPU. А wall який є? А wall, зараз скажу. Wall 2409, а було... Було... Зараз. Стало 2409, а було 10,7. А, зрозумів. 24,09, то 24 секунди у вас зараз було. Це, да. Це так. Так. Цікаво, дуже цікаво, як воно запрацює. Давайте подивимося, що буде при 4 ядрах. Тобто це у нас було N1, N2, N2, NPU2. Як воно буде просто при 4? Той же самий розрахунок. Це SF4 папка. Тут я не буду використовувати NPool, я просто поставлю 4 ядра. До речі, якщо у вас вказано 2 ядра на віртуальній машині, то це може впливати, а може не впливати. Я не знаю. Давайте подивимось. Я ставив собі більше, я ставив 8 ядер. Тобто, чи виділить вам комп'ютер? Ну, тобто, тут питання, що виділяє ядра? Чи комп'ютер, чи віртуальна машина? Тобто, умовно, комп'ютер дає віртуальній машині 8, і віртуальна машина потім із цих 8 дає програмі. Або програма там робить запит там до комп'ютера, як би, напряму, і, ну, подивимося, як це буде. Цікаво. Скажіть ще, будь ласка, якою командою там із tail вийти? Ну, тобто, коли файл показує. Ctrl-Z. Це вихід майже з усіх команд. Це велика Z чи... Ctrl, ну, Ctrl-Z просто. А, Ctrl-Z. А, все, дякую. Зараз подивимося, що подивимося. Якщо ви запустили, давайте, може, звіримо.
Шапка. Чи є у вас ця штука, там пара на 4 процесорах, тому що у вас на машині менше ядер, ніж у мене. У мене написано Ryzen M4, ну так. Да. Тоді, мабуть, воно працює. Тоді, да? Воно працює. Давайте подивимось. Значить, як-то довше. Насчитає як-то довше. Довше рахує, так? Да? Ну, можливо, це якраз пов'язано із машиною. Ось з тим, що... Тепер у нас вже комунікація між, ну, передача даних між 4 процесорами буде, і це може додати додаткових, якийсь додатковий час. Странно, пол дуже сильно увеличилась, а по CPU, наоборот, как будто бы быстрее стало. CPU стало быстріше, а вол збільшилося. Ну, кожен CPU тепер отримує, кожен процесор тепер отримує менше пам'яті. У мене, наприклад, Total Dynamic RAM 219, і на кожен процесор в мене є 54 мегабайти. Ну, я зараз сам гляну. Тобто кожен процесор свою роботу має виконувати за менший час. Ну, фактично, нас інтересує при больших розрахунках, щоб от общее время було менше, певно? Вол. А от бачите, у мене воно так само стало доволі багато. Тобто у нас було менше, стало 2 хвилини 20 секунд. Mm-hmm. Загальний час. Ну, не завжди. Насправді, загальний час це там, ну, іноді буває так, що ну там якісь там компанії, вони умовно продають суперкомп'ютерний час. Вони продають саме процесорний час, CPU. От вони продали там 100 хвилин CPU, і якщо навіть в реальному часі це там 200 хвилин чи 300 хвилин, це не має значення. Важливо, що це там буде там 100 хвилин CPU. От. Це в деяких випадках може мати значення. Mm-hmm. Так, 2 хвилини 20 секунд. 4 ядра у мене не дуже добре працювало. Це прохувалося у вас, а як у вас, Віталій? У мене також стало трохи довше, ну там рівно хвилин, фактично. Трохи довше. А було 50 секунд при двох ядрах. Ну і тепер я хочу в папці SF4.4 спробувати мінус NPool 4. Може, до речі, іще NPool 2 і NPool 4 спробувати, ну хай буде 4. Це ж папка так називається. І подивитися, як воно буде. Ну, тут важко провести абсолютно чистий експеримент в тому плані, що там процесорні ядра, вони ж там не тільки цією задачею займаються. От, тобто вони там купу всього ще одночасно там роблять. Це тому прямо от чистий експеримент важко провести. Ну, приміром, от реально без зуму у мене розрахунок йшов плюс-мінус хвилина. З зумом от у мене 2.40 хвилин було. Ну, але в принципі, щоб виділити якісь загальні закономірності, це прикольно. Ну, типу, як ви кажете, щоб ми потім самі могли порахувати. Тобто, такі тести, до речі, роблять, такі тести роблять взагалі там на тисячах чи десятках тисячах процесорів. От я бачив, здається, на самому сайті Quantum Express десь про це є, про паралізацію, в них там є якісь графіки, вони показували, як вона буде змінюватися. Там
там з якогось моменту вона нелінійно змінює, ну, сильно нелінійно змінюється. Тобто, і навіть якась кількість процесорів, вона може вже там дуже велика, вона може стати менш ефективною, там, ніж менша кількість процесорів. Так, ладно, давайте глянемо. 4 процесів, Capoins Division NPO 4. Все як треба. 1:09. Це поки що рекорд. Ну, для мене. Тобто у вас при появі N-пула воно краще рахує? Так, в мене рахує сильно краще. У мене з N-пулом навпаки, типу, трохи довше. Це дуже цікаво. Тобто воно майже не відрізняється насправді, тому що де 4 ядра там була хвилина рівна, а де 4 ядра N-пул 4 хвилина і 1 секунда. Да, воно майже не відрізняється, але цікаво, що воно не стає менше. От в тому десь справа. Можливо, в мене, ну я не знаю. Тобто, я думаю, що це якось. Ну, ми зараз подивимося, що я не буде. От. Ну, я ще на ЦПУ не дивився. Тобто, ЦПУ у мене там менше 30 секунд, але може це ЦПУ стає краще, а ВОЛ ні. А ВОЛ не стає краще, так? Да? Ну, можливо, зараз я спробую подивитися. А як у вас, Яна? Стало лучше, стало 30-57 по ЦПУ. І ВОЛ немножко вроде менше, ніж в прошлый раз. Це просто N4, так? Да? Так. Ні, це 44 вже. А, це з N-пул, ага. Так. Тобто, зараз 30-57. А, до речі, цікаво буде, ну, ви можете потім якось там, якщо вам цікаво, перевірити, якщо ви збільшите просто кількість ядер в віртуальній машині, от, чи будуть відрізнятися результати. Mm-hmm. По ЦПУ зараз стало краще всього. По ЦПУ воно дійсно все время уменьшалось. Вот SCF просто минута 42, SCF 2,54,8, SCF 22 немножко больше, 55,5, SCF 4,40,89, а SCF 44,30,57. А, ну воно зменшується таке. От, да. Ну, реальний час він, ну, він багато від чого залежить. Там, від... Реальний краще всього був просто SCF 2. Так, да, я зрозумів. Ну, в мене навпаки, в мене найкраще це взагалі N4-4. Тобто це такі от штуки, які, ну, вони залежать від системи дуже. Yeah. Тому, наприклад, якщо є там якийсь там суперкомп'ютер, і в нього всі ці там узли і всі процеси, вони однакові, то там, ну, є сенс там, наприклад, там робити такі там штуки, тому що у нас є однакова система, от вона, от як вона все працює. І так далі. Вони там, ну, плюс-мінус там з однаковим навантаженням, ну, і, ну, там було б, можливо, більш показово, ніж на домашніх комп'ютерах це робити. Хоча на домашніх комп'ютерах це теж якісь закономірності. От у вас, наприклад, процес на час зменшується, у Віталія NPool не дає якихось сильних. Я подивився по ЦПУ, тобто воно по волу майже нічого не дає, але якщо порівнювати по ЦПУ, типу для двох це 46 секунд, для двох N-пул 20 – 51. І схожа штука з чотирма ядрами, там типу 29 секунд і 30 секунд. Якщо N-пул додаю, то стає більше. А, стає трохи більше, да? Тобто, але ЦПУ саме, воно, бачите, зменшується. На 4 ядра там уже трохи менше 30 секунд. В ідеалі, звичайно, щоб ВОЛ і ЦПУ не сильно відрізнялися. От це можливо, якщо у нас є безкінечна швидкість передачі між цими між ядрами. От, і якогось там іншого додаткового навантаження немає. Добре, ну, давайте зробимо. Ні, я хотів сказати, я так розумію, що це сильно ще від якоїсь внутрішньої архітектури, може, саме ноутбука там залежить, ну, тобто комп'ютера. Так, так. Тобто це просто такі речі, які я, наприклад, не знаю. Я не знаю, наприклад, як в MacBook це зроблено. Мені здається, ну, от у Яни, наприклад, ну, теж MacBook, мабуть, інша модель, якби, і там інші показники. От у мене такі от показники. От, плюс треба ще, ну, плюс треба ще зважати на те, що, наприклад, на суперкомп'ютері
всі процесори, всі ядра, вони оптимізовані саме під використання певних програм, щоб ті були, щоб ті найкраще перформали. Тут ноутбук він оптимізований під використання якихось інших програм. Тобто, ну, я не думаю, що хтось, коли робив MacBook, думав, тестував Quantum Espresso на ньому, щоб воно там рахувало на хвилину швидше. Хоча я не знаю, може так і робили насправді. Тобто, я не думаю, що це прям дуже-дуже неймовірна така річ. Давайте підемо далі. Ну, тобто, я собі залишу далі N4, N4. Ви можете залишити ту кількість ядер, яка вам здається найбільш оптимальною. Mm-hmm. І ми просто підемо далі. Тут вже часу лишається не так багато. Я пропоную, давайте доступ порахуємо. Давайте зробимо NSF розрахунок. Він найбільш цікавий. Ну, він цікавий тим, що якраз там багато каточок, і воно буде. А, ні, ладно, давайте так. Я вам все ж таки раджу зробити з каточками, з N-пулом, тому що ми будемо ділити зараз ще ці каточки. Я вам покажу, як це буде виглядати в файлі out, як це, ну, як оце, цей поділ на точки буде виглядати. І ще таке правило. Ну, тобто, побажання. Бажано, якщо ви рахуєте, приміром, SCF на 4 ядрах, інше також треба рахувати на 4 ядрах. Тому що програма, вона там, ну, приміром, програма використовує певну кількість хвильових функцій для розрахунку. Там, для одного ядра це буде одна хвильова функція, для 4 ядер це буде 4 хвильових функцій. Коли ми умовно там подальший розрахунок вирішимо на іншому кількість ядер використовувати, ну, розраховувати, то програма просто не знайде потрібну кількість хвильових функцій, яку їй потрібно. Тобто це, ну, це важливо змістити, тому що якщо я беру 4-4, то я далі буду рахувати 4-4, там, наприклад, NSCF розрахунок. Це в DOS плюс фермі. Я копіюю сюди якраз DOS плюс фермі. Всі документи з SCF-44. Так, я всі файли. Ну, і да, SCF, ну, з тої, якої хочете, але я рекомендую вам взяти все ж таки. Взяти з N-пулом. Як Deadpool, прям тільки N-пул. PDOS інактивально, так? Угу, DOS плюс фермі. Там нам потрібен буде файл nscf.in заповнити. Ну, це буде просто, ми зараз зробили SCF розрахунок, тепер, ну, щоб порахувати, наприклад, ті ж доси, я пропоную зробити, треба буде зробити NSCF розрахунок, ну, от по цьому треку, 3B. Ну, він цікавий тим, що зазвичай це найдовший розрахунок NSCF, який в нас є. От. Тому на ньому також можна буде зараз трошки поекспериментувати з NSCF. До речі, це класна ідея. Зараз ми можемо так зробити. Давайте я зараз зроблю, використаю 4.4. Давайте зробимо разом цей файл. NSCF. Тобто тут NSCF, я вербосіті ще додам. В вербосі тут якраз буде дуже цікаво дивитися. Вербосіті. Оце я просто скопіюю. Видалю оце от гаусіану оцю, а тут тетрахедра опт. Не треба це забувати. Так, і все інше я теж скопіюю. Ну і тут скільки взяти? Наприклад, 20-20-16, умовно. Хай буде так, 20-20-16.
все, можете звірити, чи у вас такий же NSF файл. Не забудьте на горі NSF написати. Зараз будемо дивитися, скільки там. А можете ще поки поставляти? Так, я тримаю. Яно, а у вас M1 процесор чи M2, чи інтелівський? Інтелівський. Ага, інтелівський. А який це? i7 і чи i5? i5. Ага, i5. Ну, в мене теж i5, якби, ну, у вас чомусь сильно швидше. Ну, може, тому що ви там якось розділили Zoom в окремій. Да, вроді нічого такого спеціального не діяло. Олег, але ж ви ще запис ведете фактично. Так, да, я ще веду запис. Ну, я ж кажу, що просто коли я там без зуму, без запису, ну, наприклад, там ще Google був, там багато вкладок відкрито, це робив, то в мене було там десь хвилина SF, а тут виходить на одному ядрі, а тут виходить 2.4. Ну, це сильно впливає, по суті. Ну, плюс процесори, що вони коли нагріваються, у мене прямо зараз дуже нагрівся комп'ютер, то вони, ну, просто повільніше стають працювати. Запис, так, да, запис, він багато ресурсу вже. Заповнили NSF файл? Тоді давайте запускати. Я на 4 ядрах і 4 npool буду, і це просто NSF. Треба буде поміняти NSF. Отак от. І подивимось. Я взагалі в іншій директорії це роблю. І подивлюсь, як воно буде рахуватися. Що, до речі, ви можете побачити? От що я зараз показую? Я зараз показую просто такий, ну, просто файл out, як от він заповнюється. Подивіться, у нас 396 каточок загалом. Це 20 на 20 на 16, і з них вибрати тільки irreducible, тобто ті, які не звідні, ті, які не змінюються при операціях симетрії. Їх буде 396. І, власне, в цих каточках будуть йти розрахунки. 396 каточок. Це доволі багато, реально. Я зробив так, щоб у нас на кожному ядрі рахувалась каточка, тобто у нас одночасно рахуються 4 каточки. І дивіться, що він робить. Тобто у нас є computing KPT каточка 1 of 99. Вони не 396, а 99. Тобто 99 – це якраз пул. Тобто у нас за один раз рахується 4 каточки, по суті. Потім ще 4, потім ще 4 і так далі. І таких от разів у нас 99. Якби ми запускали це на одному процесорі, він просто, програма просто підряд рахувала би по одній каточці на одному процесорі. Це все на додачу до нашої оцієї паралелізації. Це от ядра, наприклад, 200
було 200 мегабайт RAM, стало там 50, по 53 на цей на процесор. Що ще такого цікавого? Це вже в інших файл заліз. І в цьому ми можемо оцінити, який час буде розрахунку. От уже зараз. 20 ми порахували з пулу, тобто 1/5, і у нас 133 секунди. Тобто 2 хвилини, тобто, ну, плюс-мінус 5 хвилин буде розрахунок. Плюс-мінус 10 хвилин має йти розрахунок у мене. От, но може трохи менше буде. Це, ну, в просто в паралельній вкладці відкрив цей файл Барій Алюміній Германії NSF out. І за ним просто слідкую, що там стається. У мене як ви, от давайте я зараз вам ще покажу. От, наприклад, як я це робив, коли тестував. Я тестував взагалі на NSF все. Який в мене був час. Я все це тестував на NSC, бо мені це здалося цікавішим, ніж SC. Зараз. От тут от я рахував оці, от у мене NSF 2.2, 8.4, я ще там брав 8 ядер. Зараз подивимось всі ці файли. Тобто як от у мене файл NS, так, я починаю з файла от файл NSF 2.2, наприклад, да? Тобто у мене був час 4 хвилини 11 секунд NSF 2.2. Потім я брав 8.8, тобто одночасно рахував. У мене 4 хвилини 10 секунд, то не сильно насправді змінилось 8.8. Потім я брав 8.4. У мене стало теж навіть ще гірше стало. Потім я розполяризував на 4.4, і у мене стало краще 3 хвилини 26 секунд. Оригінальне було десь близько 8 хвилин на одному ядрі. Ну так, да, сучасно. Ну, так, да, ну, насправді якось таку залежність, прямо от, що я там беру 8 і так далі, от у мене я її не простежую, цю залежність. Тому що 8 я там паралізую. У мене такого немає. Зараз подивимося, скільки тут буде. Зависло. А, доведеться перезапускати.
Ну, насправді, якщо у вас рахують, то це добре. То я в принципі, це вже рахував. Мені просто цікаво подивитися, як буде 4-4. Ну, я це вже у себе робив. Я думаю, що наразі це найважчий з точки зору комп'ютерного часу розрахунок, який ми, в принципі, робили, тому що це три атоми. А три атоми – це вже big deal. Хоч комірка й доволі маленька. Так. Так, да, на жаль, бачите, 60 годин з 99 порахувало і зависло. А у мене закінчили. Так, прекрасно. А скільки у вас часу зайняло разом? Відкрою. Зараз. По ЦПУ 30-57 секунд. А всего... Да. А всего... А, сейчас, подождите, это SCF. В самом кинте, там, самый кинец, там, где зібран, там, останній уже зібраний час. Так. SCF, вот, сейчас. Да, по ЦПУ получается 3 минуты 54 секунды 35 миллисекунд. Ага, прекрасно. А як це скільки у вас? 4-4 також було? Да, 4-4 теж. А ага. Вол это 7 минут 46. А Вол виходить у вас дещо більше, ніж ЦПУ. Так. Да. А Віталію, як у вас? Я запускав на 2 ядрах і на NPL 2. У мене вийшло 6 хвилин 40 секунд вол, і CPU от близько того. Так, зараз. Скажу. Ну так, да, 6.37. У вас 6.37 або десь приблизно хвилина на двох ядрах. Або 6.50, так. Два ядра, NPL 2. Цікаво буде, скільки, звичайно, на інших ядрах. Угу. А у мене такий файл дивний з'явився. Ну, теж барі алюміній Германії, крапочка Restart 2. А це, можливо, через Tail. Не знаю, що я от зараз, ну, тут з рестартом така штука, тут рестарт можна робити в цьому. Я зараз зробив собі рестарт, якби. Но він не завжди працює, в тому плані, що найкраще рестарт працює, коли, ну, от я рестарт моди рестарта записав. Найкраще рестарт працює, коли закінчився час розрахунку, ну, наприклад, закінчиться відведений час розрахунку. Наприклад, я ставлю 10 хвилин там в чергу якусь задачу і даю їй, ну, і даю їй 10 хвилин на розрахунок. Якщо їй потрібно більше часу, то просто воно припиняється і кажуть, що закінчився ваш час. Тоді я можу зробити рестарт, і воно просто дорахує. Можна зробити рестарт, якщо я вийду спеціальним чином, це
називається так, тобто, якщо я наберу оцей, ну, зроблю файл з назвою префікс, оцей от baaug.exit великими буквами, тоді воно теж закінчиться. Ну, наприклад, там треба закінчити чомусь, треба от прямо зараз закінчити розрахунок, з надією потім його перезапустити. Тоді в цих двох випадках воно дуже добре працює. В інших випадках як вийде, ну, тобто як пощастить. Тому що може бути так, що воно ну, з якоюсь там ерор просто закінчилося, рестарт не знайде там потрібні файли, наприклад, бо вони не збереглися. Ну, зараз у мене не спрацювало. При цьому я не знаю, звідки на мене взявся. Тобто, у мене було виходить 198 з цих процесів. Ну, 198 процесів, які потрібно врахувати. Ну, типу, вдвічі більше, ніж у вас. Да, так, да. Логічно. І вони, типу, щось рахували. Надійшло до половини, я відійшов від ноута, потім повернувся, вона дорахувала. І чому з'явився цей файл? І, типу, це мені не було зрозуміло, звідки там. Це мені спитав. Ну, це прикольно, що можна зупинити. І це ми фактично, коли зупиняємо цим, ну і потім робимо рестарт, ми нічого не втрачаємо. Просто. Да, нічого не втрачається. Подивіться, отут бачите ці чотири файли, які зараз є: BAUG і WSF. Тобто це кожен із файлів, ну це кожна хвильова функція, яка зараз розраховується на одному із ядер. Тобто у нас чотири ядра, на кожному з них розраховується хвильова функція, а потім ці хвильові функції будуть зберігатися сюди. Ну, прикольно. Так. Ну, у мене відповідно всього два таких ярличка. Да, у вас два. Тобто воно буде якраз завжди відповідати кількості. Давайте тоді будуйте далі, щоб мене чекати. Доси. Уже у нас DOS под GP, тобто як його побудувати? Як зробити? Я підказку зараз включу. А от ми ж там, ну, підоси цей файл будемо запускати. І... Його на одній можна. От да. Там оцей proj wfc, от тепер наш пункт 4v. От. Якщо хтось хоче, то можете зробити просто це там, я екран передам, бо воно просто воно рахується. Мені просто було цікаво, ну, ви сказали, що розрахунок треба робити, ну, на тій же кількості, типу, а, ну, я знаю, що цей, ну, підос, він зазвичай дуже швидко рахується. Ну, ні, там просто, взагалі... дивіться, просто ці файли, це все постпроцесінг, про WFC, банк, це все постпроцесінг. Точно. Сам розрахунок, розрахунок треба робити на тій же кількості. Постпроцесінг, ну, можете на 8, ну, там сенсу взагалі немає це робити. Я, чесно кажучи, навіть не певен, що там є паралелізація на оці от постпроцесінгові штуки. Давайте, може, ви, якщо хочете, сьогодні Яна вже була, тобто, може, якщо хочете, я дам вам екран, і ви покажете, як будувати DOS. Можна зараз. Для кожного із атомів. Давайте DOS для кожного із атомів будуємо, щоб було щось таке вже пораховане. Зараз я відкрию Zoom. Ну, в мене реально десь хвилин теж 7, ну, насправді хвилин 7 займе, мене 4-4, бо в мене, ну, мабуть, тому що ноутбук напружений. Так, у мене тут такий безпорядок зараз. Ну, я спробував запустити вже Proj VFC. А у вас воно там чомусь видало краш. Ну, тобто зараз я прям... Бо, можливо, мені в тому файлі треба було щось дописати. Ні-ні, все може бути нормально. Давайте, прошу. А, це... Якийсь дивний інвок. Що там взагалі за помилка? Invoking abort causes OpenMPE to kill all MPE processes. You may not see. А це in чомусь? Я не розумію, чому це... Це воно і має бути. А, це в ін. А, так ви, мабуть, в той же самий файл його і записали. А, точно. Точно. Так. Треба файл заново. Так, добре. Зараз зроблю. Ви. А, так, да, я бачу, ви зробили прошу. Так, да, ін видно, да. Ось ін, ін. Я розписав.
Это в plot pdos gp, да? Ну, папка dos плюс фермі. Ні, це зараз ми, ну, так, це ми зараз робимо постпроцесинг, нам треба виділити парціальні доси. Це робиться от файлом kpdos, там у вас має бути, baug.kpdos.in. Його запускати, от якраз як робить це Віталій, там, proj wfc, X. Ну, можна proj просто написати. І так. Речі, може, там реально щось треба було написати в цьому файлі, я вже не пам'ятаю. А давайте, там енергія Fermi, по-моєму, ні? А зараз, як я... Ні, в цьому... Ні, там нічого. Ні, тут нічого не треба написувати. Просто записати як Віталій, ну, запустити. Так, окей, і вона зараз має накидати купу файлів по цим, по різним атомам. Я чи-то взагалі не можу знайти цього файлу, цей файл. Він є в lab10 dos plus fermi, там є baug.kpdos.in. Ні. А, все, нашла. Я ж невнимательна. Приболела немножко. Так, і запустіть, як його запускає Віталій. От зараз з нього вже розрахунок цей прийшов. Так, да, я тут залишу, і ну, значно більше стало файлів це, можна пам'ятати. Ну, так, це просто з'явилось кожен файл, тобто кожен файл відповідає якійсь орбіталі якогось атома. У нас три атома, в нього там, в них є там SPD орбіталі, тобто от скільки файлів вийшло. Так, для всіх орбіталей. І тепер, щоб виділити нам, виходить, парціальні доси для кожного атома, треба ці файли посумувати в, ну, в якісь одні файли з інформацією. Так, так. Ну, я собі в Телеграмі от відкрив цю команду, щоб не забути зірочка, слеш, дужка. І, ну, що, по черзі підемо, да? Так, барі. Ну там sompdos, да, зірочка, слеш, дужка, слеш, дужка, зірочка. Ось, ніби нормально. Так, і стрілочка, це все файл, ми відправляємо в барі dos dat. Барі dos dat. А total вже у нас тут є якийсь окремо, він утворюється. Total є, да, total є. А, ось тут. О, у мене закінчиться розрахунок, у мене, ну, 8.35 зайняло. Тобто, виходить, якщо в мене сев десь 2,5 рази був довший, ніж без зуму, то зараз, ну, десь плюс-мінус 3 хвилини воно, його реальний час. Так, перепрошую. Ну, типу, я продовжу, просто поміняю назву. Так, так, те ж саме треба. От. Ну, ви бачите, що воно просто записує всі файли. От SPD, тобто всі ці орбіталі, воно записує в один файл. А тепер давайте, от PDOS, може там щось треба буде змінити. Я не пам'ятаю точно. Ну, може енергію змінити, але вона, в принципі, дуже близька до того. Енергія є, файли, так, барій, алюміній, наче все є, наче може побудувати. Да, співпало. Ну, зараз я... Кину сюди оцю енергію вже. Так, і далі будуємо графік. Угу. Тобто я просто скажу для запису, щоб було, що ми робимо. Угу. Ми зараз запустили розраховуємо парціальні доси, парціальну костину станів. Для цього ми запустили от скрипт модуль
тобто projected WSF, projected wave functions, модуль запустив файл PDOS, в якому там було записано команди для того, щоб це виконувати. От, воно створило для кожного файлу, для кожного атома воно створило там по кілька файлів, в яких були зашифровані електронні стани там на орбіталі S, там P, там відповідні, які є в цих атомах. А потім ми за допомогою от модуля sumpdos.x ми просумували власне ці орбіталі для кожного атома. Відповідні файли bari.dos, там alumini.dos, і будемо будувати їх разом із загальним досом. От і все. Так, ну давайте тепер будувати. Это рейтинг, еще почему-то какие-то ошибки выдает. Когда я вот это sum pdos сделала. А вы правильно, ну подивіться, чи правильно у вас синтакс. І sum pdos, ну то в синтаксі можна помилитись. Sum pdos, потім пробіл, потім зірочка, це, ну, зірочка, слеш, скобка, назва атома, слеш, скобка, зірочка. Потім несиметрично. Да, можна спробувати, ну, у нас в групі в Телеграмі є там. А, та я знайшла десь Телеграму. А, все, я знайшла ошибку. Ну, я поки тоді запущу графік. Тобто там же просто гнуплот, одна рисочка. Подос, да. Одна рисочка чи дві рисочки? Я заплутався вже з цими рисочками. Ну, плот я зазвичай просто через таб, і потім той, який я хочу, підос також через таб, щоб чого не загубити. Так, ух ти. Круто, да? Ну, то ми тепер побудували, по суті, досить для трьох... Ми будували досить для трьох... елементного матеріалу. От у нас, ну, по суті, ми бачимо, як взагалі із чого складається його електронна структура. От є, це, там, це у нас напівпровідник виходить, так? Ні, це не напівпровідник. Просто у нас, ну, він був би напівпровідником, якби у нас рівні Фермі, він був би десь от там, де... А, там. А так це якийсь, ну, такий невеликий так, геп, як би. Тобто у нас виходить що? У нас виходить, що ну, у нас ж провідність, у нас вона по рівню Фермі, от вона відрізняється. Mm-hmm. У нас те, що нижче рівня Фермі, то в даному випадку це те, що зліва. У нас виходить це валетна зона. От валетна зона у нас вона є все одно біля рівня Фермі. Так що те, що там якісь є гепи, те, ну, це не важливо. Це просто означає, що трошки треба більше енергії, щоб там електроном з цієї зони, там мінус один, мінус два, перейти на вищу зону. От. І у нас виходить провідність якась до 100. І з чого ця провідність складається? То вона буде складатися, звичайно, із алюмінія. Ну, то бачите, у нас алюміній, там синій. В нього якраз P, ну, там якраз P орбіталі алюмінія, от вони якраз будуть давати якийсь найбільший внесок. От вся провідність. Германій також нормально, а барій, він дає, виходить, найменший взагалі внесок із цього всього. От, хоча це найбільш найважчі такі виходить атом взагалі із усіх трьох. Ну, якось... Ще раз термінал посмотреть на одну секундочку. Угу. Зараз. Ось. Можна побудувати, якщо захочемо, наприклад, якийсь там один атом просто по орбіталям. Наприклад, якийсь там взяти барій чи алюміній і просто побудувати його орбіталі, подивитися, як воно буде. Uh-huh. Загальний барій, умовно, у нас, ну, я просто про те, що це може робити. Ми можемо взяти загальний барій, от у нас вже є barry.dos.dat, це все для барія. І окремо побудувати оці файли, які там є. Там є S, P і D, здається, є. От, і подивитись, що взагалі там. Ну, я думаю, що якраз D будуть для барія, якраз буде D.
От. Але ви могли, будь ласка, ось цю область, ну, якщо ви не мій курсор, саму праву прокоментувати, бо тут, типу, ніби бачу. Зрозуміло, що от там ще десь до валентної зони, там найбільше якби електронів Германії, потім уже ближче до рівня Фермі алюмінія, і далі ось видно, що він блакитний приймає участь. І воно якось все співпадає з формою. А ось тут є такий пік. Це є через те, що вони тут злиплись так всі докупи, чи да, тут же бачите, тобто тут більш складно воно все виходить. Тобто вони тут mm-hmm. за формою плюс-мінус однакові, а тут вони за формою вже в рознобої йдуть. Mm-hmm. Так. Получается, сумма по площади не соответствует вот этим трем графичкам барий, алюминий, германий. Ну, ми ж маємо ще враховувати, що у нас там барій – це просто більша кількість атомів, от, ну, більша кількість електронів, умовно. От, і, ну, да, тобто виходить, що воно реально не співпадає. Чому так може вийти? Не знаю, насправді, чому так може бути, чи воно не буде співпадати. Може бути, після двох, це у нас по осі X, що виходить? Це енергія по іксу виходить. Получається, може, якщо вище якоїсь енергії, то там уже ошибка, ну, или я не знаю. Ні, там, ну, у нас же там, от, ну, може бути таке, що ми просто не побудували якусь, ну, ми ж там ставили на кількість зон, як, ну, 20, ми брали 20 зон, так? От. Тобто, можливо, через це ми пропустили якісь важливі зони, які могли б бути враховані тут в досі. От, а проте вони там, проте їх насправді немає, цих зон. От. Ну, це от одне із там можливих пояснень, чому так може бути. Цікаво. Тобто, ми просто для якогось із цих атомів не дорахували зони, але. Може бути так. Ну, може бути загальні, так, але... загальні зони з чомусь порахувалися, виходить. Дуже зони порахувалися, так. Ну, треба буде подумати, чому так виходить. Я так зараз... двоки, да, де-то починає бути якась ошибка. Сказати щось таке прямо, то чітко цього не можу. Ні, а смотрите, от по осі Y получається енергія в електрон-вольтах, а по осі X теж разве енергія? Це тут інтенсивність мала бути. Ні, так, да, по осі Y у нас буде не енергія, у нас буде кількість станів. Тобто інтенсивність. Тобто виходить, нібито у нас до 100 та у нас більше станів, ніж сумарно дають стани алюмінія, там, дають стани цих атомів. А покажіть, будь ласка, свій термінал ще. Угу. Може, нам щось пропустили. СП. Це значить все нормально. Я навіть замінила енергію Фермі от в этом плот GP, плот PDOS GP на більш точно з SCF файла, но все равно то же самое. Енергія Фермі, вона буде, ну, там без різниці. Вона просто графік вліво-вправо посуне, бо у нас енергії по іксу получається. Я не знаю, я подумаю, чому так може бути, чому воно може показати більше, то, ну, можливо, тут немає ніякої взагалі проблеми. Ну, воно тут, типу, схоже, барій, на нього начебто схожий на те, що там зверху, але тут так мало, тут так багато. Ну, цікаво. Ну, тут ще може бути таке питання, наскільки воно нормоване. Мені здається, що воно нормально нормоване. Ну, там ще було, ну, ще з нормуванням може бути. Ну, там, якщо у нас там більша кількість електронів, більша кількість станів, воно може якось працювати з нормуванням, але мені здається, що воно однаково їх нормує, тому має все співпадати. Я подумаю, в принципі. Я поки що не знаю, чому тут так. В принципі, тут вже виходить, що у нас час закінчився. От ми зараз що зробили? Ми пройшли зараз трек по досам, і нам лишився по зонам. Тобто, в принципі, можете зробити, ну, порахувати собі там зони,
І ще там, якщо вам буде цікаво поекспериментувати, як буде паралізуватися. Ну, як буде взагалі, чи є у вас взагалі якісь закономірності? От ми один раз так зробили з SF, там можете, наприклад, з NSF погратися. От, тому що NSF – це більший такий розрахунок, на ньому там якісь процеси можуть бути більш помітні, ніж на SCF, який доволі короткий, насправді. Тоді до наступного разу. Все, бувайте. Дякую, що ви. Олег, а я ще дещо хотів запитати, ну, скажімо так, не під запис. Ну, я можу і в Телеграмі написати. А ну, давайте. Ну, давайте в Телеграмі тоді напишіть. Добре, дякую. Share me.